яка ще не бракує поліцейських. Некомплект складає 20%. Більшість вакансій на посади блоку превентивної діяльності. Як вирішують кадрове питання? Які причини некомплекту поліцейського та патрульного складу? Про умови конкурсів та вимоги до кандидатів говоримо сьогодні у темі дня. Гості студії – старша інспекторка управління патрульної поліції в Черкаській області Наталія Величко, а також начальник управління кадрового забезпечення ГНП в Черкаській області, підполковник поліції Іван Давиденко. Вітаю вас. Доброго дня. Скільки на сьогодні є вакансій і які це посади? Ну, якщо взяти підрозділи Головного управління Національної поліції в Черкаській області, то дійсно, так як ви сказали, що некомплект сягає нас близько 20%. Це більше, ніж, умовно скажучи, більше, ніж 500 співробітників поліції. Які вживаються заходи? Ну, оголошуються і проводяться конкурсні відбори на службу в поліцію. Згідно закону України про національну поліцію, а саме статей 51 і 56, у нас функціонує поліцейська комісія, яка безпосередньо здійснює проведення цих конкурсів за підтримки управління кадрового забезпечення. Сам підрозділ управління кадрового забезпечення – це виконує технічну функцію, надає допомогу поліцейській комісії в проведенні того чи іншого етапів. Якщо взяти сам відбір, то загалом у нас складається із 5 етапів конкурсний відбір. Із початку прийому документів і оголошення конкурсу прийому анкет і закінчується поліцейською співбесідою з поліцейською комісією. Які саме є вакансії? Де людей не вистачає? На яких посадах? Найбільше некомплект у нас, це так дійсно, як ви сказали, превентивної діяльності. Це в нас поліцейські секторів реагування патрульної поліції, підрозділ, де безпосередньо працюють люди на вулиці з людьми. Це дільничні офіцери поліції в районних маленьких містечках області. Є така проблема. Якщо говорити по районах, то де найбільший брак кадрів? Ну, беремо Звенигородський район. Якщо взяти підрозділи Звенигородського відділу поліції, туди входять у нас безпосередньо це Катеринопільське відділення поліції, Лисянське відділення поліції, Корсунь-Шевченківське відділення поліції. В цьому напрямку працюємо, оголошуємо на ці безпосередньо відділення поліції конкурси, щоб вирішити цю проблему. Чи досліджували, в чому причина, що саме в цих районах не вистачає людей? Ну, основна причина, що основна маса молоді виїжджає за кордон до тієї ж самої Польщі на підробітки. Потім в тих самих районах відбулася певна міграція, так як я сказав, за кордон. І це є основною із основних причин. Якщо говорити про патрульну поліцію, скільки вакансій є в управлінні? На сьогоднішній день за останнім конкурсом було оголошено 55 вакансій для управління патрульної поліції Черкаської області та 20 вакансій для взводу патрульної поліції в місті Умань безпосередньо. Набір до патрульної поліції Черкас та Умані стартував ще у 2017 році. Пропоную переглянути сюжет наших колег. Урочисто присягаю! Урочисто присягаю! Вірно служити українському народові! Вірно служити українському народові! Людмила Журавель – одна з небагатьох, кому вдалося пройти жорсткий конкурс. У минулому вона працювала в офісі і успішно будувала кар'єру у сфері фінансів. Проте згодом зрозуміла – її покликання бути поліцейським. Якби я вже давно хотіла займатися правоохоронною діяльністю, але в силу певних обставин мені це не вдавалося. Зараз, коли я побачила зміни і побачила, що маю можливість втілити свою мрію і бажання, і вирішила спробувати. Ось я тут. А ось інспектор Владислав працював у кадастровому архіві, але нині вирішив пов'язати свою кар'єру зі службою в правоохоронних органах. Переконаний, країна потребує рішучих змін. Треба, я вважаю, щось міняти в нашій країні на краще. Патрульних категорично не вистачає по всій Україні, тому я вирішив піти саме цю структуру, міняти щось на краще. 16 юнаків та двоє дівчат пройшли медичне обстеження, психологічні тести, загальну співбесіду та 4-місячне навчання в Рівному. Відразу після присяги вони заступили на своє перше чергування. Частина з тих працівників, які заступають по розподіленню, попали в цю роту, яка заступає сьогодні в ніч, вони вже сьогодні заступають в нічну зміну. Черговий набір в патрульну поліцію Черкас та Умані стартував 17 липня. Заяви на участь у конкурсі приймаються на офіційному сайті патрульної поліції. Олександр Кукоба розповідає про етапи відбору.
Процес відбору навчання, він вже стандартний, схема вже відпрацьована. Є подача електронних анкет, проходить відбір кандидатів. Вимоги від 20 до 35 років. Хлопці або дівчата, немає різниці. Загальна середня освіта – це мінімальна вимога. Категорія Б – це посвідчення водія. Ми побачили у сюжеті, що набір стартував ще у 2017 році, сьогодні він на постійній основі. Чому причини, чому не вистачає кадрів в Черкасах та Умані саме в патрульній поліції? Ну, я б сказала, основною причиною у нас є переміщення кадрів до того ж головного управління національної поліції, в інші підрозділи, а також в апарат нашого управління. Люди ростуть кар'єрно, і це є причиною. Крім того, у нас формувався взвод несення служби в місті Умань, куди перемістилось 20 наших працівників, вони несуть там службу. Також мінус такий відбувся для тих людей, які несуть службу на вулицях міста Черкаси. І також сформувався в нас ТОР, рота тактико-оперативного реагування, яка також забрала певну кількість кадрів. І поступово так зменшився в нас резерв людей, які несуть службу на вулицях. От зараз ми потребуємо таких людей. Якщо говорити про конкурси минулих років, минулого року і цього року, чи є якісь відмінності і чи змінилась кількість бажаючих? Це має досить такий сезонний характер, як на мене. Я не знаю, від чого це залежить. В принципі, люди йдуть трошки більше, потім відбувається якесь там зменшення, потім знову останній набір у нас був досить такий великий. Які змінилися вимоги до кандидатів? Зміншився вік прохідний? Вимоги, так. Наразі змінились вікові обмеження. Зараз поліцейським патрульної поліції може стати особа, громадянин України, від 18 до 40 років включно. В принципі, інших змін поки що не відбулося, нам не заявлено ніяких інших обмежень. Якщо говорити про головне управління національної поліції, то яка ситуація в цьому плані? В цьому напрямку, якщо взяти, у нас за цей рік ми взяли на службу за конкурсом, у нас прийшло більше 100 осіб на службу в поліцію, підрозділи області. Дійсно, як сказала колега, що є певний потік кадрів із патрульної поліції до підрозділів головного управління національної поліції в Черкаській області. Люди ростуть, попрацювавши в патрульній поліції, вони переводяться в різні підрозділи ГУНП, це і в кримінальний блок, і в ті ж самі підрозділи превенції, і в органи досудового розслідування переводяться служити до нас далі. І уже протягом 17-го з метою виправлення ситуації щодо некомплекту в підрозділах поліції області, так як я вже сказав, ми більше 100 осіб взяли на службу, і вже протягом із 17 грудня, розпочинаючи цього року, і протягом січня буде оголошено конкурси на 85 вакантних посад до підрозділів поліції області. Це такі категорії посад, як на помічників чергових секторів реагування патрульної поліції. У нас конкурс розпочався 17 грудня. Прийом документів триватиме до 11 січня. Потім це на такі посади, як дільничні офіцери поліції, також на 15 посад до підрозділів області. З 1 січня планується розпочати процедуру прийому анкет. Інспектори з ювенальної превенції на 5 посад, на посади слідчих, на посади оперуповноважених, на посади конвойних підрозділів оголошується набір також у січні місяці. Яка відмінність, всі перелічені посади по освіті? Якщо взяти молодший склад поліції, це сержантський склад, це в нас категорія посад помічники чергових, поліцейські СРПП і поліцейські батальйони поліції особливого призначення. Також буде на 10 посад. Яка відмінність? Якщо для батальйона поліції особливого призначення надо на порядок вища фізична підготовленість кандидатів. Якщо порівняти на ці посади, що я назвав, і батальйон поліції особливого призначення, то відмінність в складанні фізичної підготовки дуже серйозна. Там складається із 3 вправ при складанні заліків з фізичної підготовки. Це в нас біг 100 метрів, комплексно-силова вправа і біг 1000 метрів. А для спецпідрозділу вже нормативи, то там і 3000 метрів треба бігти, і підтягування на перекладині складати 100 метрів і комплексно-силова.
Які критерії відбору найскладніше подолати кандидатам на сьогодні? Це фізична підготовка чи освіта? Якщо взяти аналіз провести з минулими роками проведення конкурсів, в нас виникає найбільше питань на процесі проходження військово-лікарської комісії. Там дійсно вимоги наказу МВС 285-го, є категорії посад, по яких показниках медичних повинні проходити кандидати на службу в поліції, то це досить серйозна медична комісія. Найбільше відсіюється, там більше, можна так сказати, до 50% відсіюється кандидатів на військово-лікарські комісії. На здачі фізичної підготовки 20-30% відсіюється. Також на всіх, на чому хотів би наголосити, на всіх етапах відбору, що проходять, у нас, якщо розпочати з першого етапу, це прийом анкет і прийом документів, все відбувається в онлайн-режимі, є відеокамера встановлена, спілкування з кандидатами проходить під запис, можна так сказати. Другий етап – це тобто у нас… Тобто це говорить про неупередженість? Про неупередженість, прозорість відбору кандидатів на службу в поліцію. Всі конкурсні етапи відбору безкоштовні. Ніхто ні з кого, не дай Бог, щоб там ніяких питань не було, ніяких розмов не було про корупцію, хабарництво і все таке інше. Це відходить на інший план взагалі. Які етапи відбору найскладніше подолати у патрульній поліції? Я погодила б з Іваном Анатолійовичем, в принципі, те саме. Нічого складного, як на мене, немає. Тестування досить легке. Питання для тестів не складні. ВЛК, так, детально вивчають стан здоров'я кандидатів. І, в принципі, десь так половину від них до нас повертаються. Потім знову на наступний етап конкурсу, а саме на перевірку рівня фізичної підготовленості. І далі на співбесіду. Медичний огляд, який проводиться у спеціалізованих лікувальних закладах Міністерства внутрішніх справ України, включає в себе перевірку лікарями-спеціалістами. Після військово-лікарської комісії розпочинається наступний етап конкурсу. Це перевірка рівня фізичної підготовленості. Загальним для кандидатів є біг на 100 метрів, 1000 метрів. Для жінок і чоловіків – окремі силові вправи. Більш детально ознайомитись з вимогами по нормативах може кожен в наказі МВС номер 90. Пройшовши попередні етапи, далі йде психологічне тестування та інтерв'ю з психологами, на якому складається загальна характеристика кандидата. Виявляються риси та типу характеру, емоційний стан та поведінка у стресових ситуаціях і як рекомендація направляється на поліцейську комісію. Завершаючим етапом конкурсу є співбесіда з поліцейською комісією, яка узагальнює результати проходження всіх етапів конкурсу та визначається з рейтингом кандидатів. Чи не планується, можливо, зменшення жорсткості цих критеріїв? Чи не будуть зменшувати планку? Дане питання на рівні Міністерства внутрішніх справ піднімалося, зараз опрацьовується відповідними компетентними органами. Ви згадали про проблему кадрів у сільській місцевості. Як заохочують ставати поліцейськими у селах? У селах. Зараз почали функціонувати в області об'єднані територіальні громади. І додатково було навіть введено в нас в підрозділах поліції в УГНП в Черкаській області посади дільничних офіцерів поліції під об'єднані територіальні громади. Поліцейським і управління кадрового забезпечення, і управління превентивної діяльності проводилась відповідна робота по цим об'єднаним територіальним громадам. Виїжджали на місця, спілкувалися з головами їх. Щодо підбору кандидатів безпосередньо безпосередньо з цієї місцевості, де ці об'єднані територіальні громади функціонують, щоб потім кандидати, які пройдуть конкурс на посади дільничних, вони могли служити і захищати дійсно на ті території і служити тій громаді, де вони пройшли конкурс туди і там працювати. Які преференції обіцяють сьогоднішнім поліцейським? На рівні держави, з боку керівництва Міністерства внутрішніх справ, голови Національної поліції України, вживаються відповідні заходи. З нового року планується значне покращення соціального захисту поліцейських. Це і підвищення заробітної плати до 30%, це озвучено. Також компенсація за винайм житла. Якщо поліцейський орендує житло, є відповідний договір, йому
певна сума буде компенсуватися за винайм житла. Помимо того, що він отримає заробітну плату, йому держава ще буде компенсувати за винайм житла. І при відпрацюванні певного періоду часу, там, з 3 років, поліцейські матимуть можливість взяти житло в кредит. І певний відсоток також буде кредитуватися державою. Чи вже бачите результати цих обіцянок? Чи збільшилась кількість охочих? Ну, наскільки я знаю, все це закладено у бюджет на наступний рік. А по конкурсам, які зараз оголошені, ми, я думаю, побачимо результат вже протягом найближчого часу. Січень, лютий місяць буде видно по кількості бажаючих, які виявили бажання прийти на конкурс на службу поліції. Чи є преференції в патрульній поліції на сьогодні? Всі умови ті самі зберігаються і для нас, тому що закон України про національну поліцію розповсюджується також і на патрульні, звичайно. Тому всі ті самі умови і будуть і в нас. Чи можна назвати ситуацію із кадрами на сьогодні критичною в Черкаській області? Чи 20% – це невеликий некомплект? Ну, я б так не сказав. Завдання ті, які ставляться керівництвом національної поліції і Міністерством внутрішніх справ, поліцейські підрозділи поліції Черкащини виконують в повному обсязі. Да, є проблема, є некомплект. Ну, як я сказав уже, ми працюємо над виправленням цієї ситуації. Чи проводиться якась окрема роз'яснювальна робота щодо заохочення роботи у патрульній поліції? І в ГНП так само? Ну, дійсно, поліцейськими управління кадрового забезпечення, керівниками всіх рівнів в районах, проводиться робота і на центрах зайнятості, і на відповідних нарадах в райадміністраціях. Піднімається питання даного некомплекту, вживаються заходи, йде пошук кандидатів. Співпрацюємо також із військоматами з даного питання. Заходи вживаються. Розкажіть більше про співпрацю із вишами України. В нас взагалі в системі Міністерства внутрішніх справ є 6 навчальних закладів вищої освіти зі специфічними умовами навчання. Це в нас Національна академія внутрішніх справ, Дніпропетровський державний університет внутрішніх справ, Одеський державний університет внутрішніх справ, Львівський державний університет внутрішніх справ, Харківський національний університет внутрішніх справ та Донецький юридичний інститут із дислокацією в місті Кривий Ріг. Дані навчальні заклади здійснюють підготовку фахівців за 3 напрямками. Це для підготовки фахівців для підрозділів кримінальної поліції, для підготовки превентивної діяльності підрозділів і для підготовки фахівців для органів досудового розслідування, тобто слідства. Щодо комплектації. Підрозділи поліції Черкащини комплектуються як і за людьми, які пройшли конкурс, і випускниками закладів вищої освіти безпосередньо. Так що також проводиться відповідна робота. До речі, із нового року вже стартує етап формування кандидатів для вступу в заклади вищої освіти. Якщо є бажаючі, так як ми в ефірі, користуюсь до випускників шкіл, це 11 класів, якщо вони вирішили, виявили бажання служити, захищати і приносити користь суспільству, щоб звертались до кадрових підрозділів у районних центрах, де це є, або безпосередньо до управління кадрового забезпечення на Смілянській 57. У нас є сектор відбору і проведення тестування поліцейських. Там нададуть всю кваліфіковану допомогу, який перелік документів, які вимоги. Нададуть допомогу щодо вступу до закладів вищої освіти. Якщо говорити в цілому про ситуацію, є випускники, є виші, які готують кваліфіковані кадри. Чому все-таки є недостача цих кадрів? Чому основні причини, якщо по пунктах перелічити? Ну, якщо перелічити по пунктах, дійсно є відтік кадрів. Багато пройшов процес у нас у 2015-2016 роках найбільш значне реформування – це процес атестації особового складу. Значно оновилась поліція Черкащини новими кадрами. Багато поліцейських виявили бажання звільнитися. Значно піднявся, я вважаю, рівень служби в поліції. Вимоги до поліцейського повинні бути прикладом для суспільства.
приносити користь суспільству. Десь хтось, не всі з цим змирилися і таким шляхом. Також багато дійсно звільнилось, на заробітки уїжджають там за кордон. Є така проблема. Ну, зараз, коли цей соціальний пакет, який розрекламований і вже закладено це в бюджет на наступний рік, я думаю, це зупинить відтік кадрів, значно покращиться ситуація і буде, і люди підуть на службу в поліцію, більше буде, і все буде добре. Щодо ситуації у патрульній поліції, чому змінилася ситуація на сьогодні, коли є так багато вакансій? Ну, знову ж таки, як я сказала, у нас в основному йде переміщення по посадах всередині нашого управління, переміщення в апарат, також відтік в інші підрозділи, в той же головне управління Національної поліції. І та ж сама головна проблема, мабуть, для всього Нацпола – виїзд за кордон. Багато людей виїжджає. Чи вивчали ви досвід інших регіонів? Яка ситуація по всій Україні загалом? Як виглядає Черкащина на тлі цього рейтингу? Ну, загалом ситуація по всій державі є схожою, я так би сказав. Ну, Черкащина, да, дійсно проблема, один із найбільших некомплектів, якщо взяти по державі. І в чому причина, що саме на Черкащині некомплект? Ну, причини я попередньо вам сказав, це основне, що відтік. Все-таки ті, хто виявили бажання вступити до лав поліції, про професійну підготовку. Скільки вона триває і чи оплачується період навчання? Професійне навчання поліцейських здійснюється на протязі всієї служби поліцейського. Як він прийшов, і весь час він повинен вдосконалюватися, рости своїм професійним рівнем. Система службової підготовки є в профнавченні поліцейського. Вона визначена у нас спеціальними. Є дисципліни, які вивчають поліцейські. Це розпочинаючи із функціональної підготовки, тактичної, загальнопрофільної, вогневої та фізичної. Заняття з особовим складом відбуваються в службовий час. Функціонує на базі ГУНП в Черкаській області у нас також тренінговий центр, де поліцейські мають змогу проводити навчально-тренувальні збори, проходить п'ятиденні навчання. Зараз протягом останніх 2 місяців у нас більше 100 поліцейських пройшли навчання з домедичної підготовки на базі Черкаської академії медичної та обласної екстреної допомоги. Заняття носили дуже реально практичний такий характер. 90% часу занять були практичними. І фахівці дійсно проводили такі, там і обладнання, і все. Це на рівні Міністерства внутрішніх справ і Міністерства охорони здоров'я вирішувалось дане навчання. Так що добре дуже попрацювали. Чи ідентична підготовка патрульних поліцейських? Скільки вона триває? Первинна професійна підготовка патрульно-поліцейського здійснюється на протязі 4 місяців наразі. Раніше це було трошки менше, коли нас готували у 2015 році, ми навчалися 2,5 місяці. Зараз вона збільшена до 4, і останній заїзд буквально був, ось буде на днях, останні заїжджають патрульні на навчання, і з нового року він збільшується до 6 місяців. І, як сказав Іван Анатолійович, підготовка так дійсно, вона не може бути обмежено визначеною в якійсь і визначатися якимись зжатими строками, того що патрульні поліцейські, так як і всі інші, постійно вдосконалюються і ростуть на протязі всієї своєї служби до останнього. Буквально можна додати, якщо виходить професійне навчання, як ви затронули поліцейських, то взагалі воно складається із первинної професійної підготовки, це тільки за конкурсом пройшла людина, вона йде на навчання, це первинна професійна підготовка. Дійсно, вона триває зараз 4 місяці, з нового року це буде 6 місяців. Після первинної професійної підготовки поліцейський продовжує службу, і він вже проводяться з ним заняття в системі службової підготовки, в службовий час. Також у нас є ще післядипломна освіта, що включає в себе підвищення кваліфікації, перепідготовку, спеціалізація, стажування. Це проводиться протягом всієї служби поліцейським в поліції. Ще я знаю, у патрульній поліції з'явилось кілька нових проєктів на зразок шкільного офіцера. Ким закриваються новостворені такі посади?
Такі посади закриваються нашими ж патрульними поліцейськими, які вже мають певний досвід роботи на лінії з різними категоріями населення, з тою ж ювенальною превенцією. І, в принципі, так, у нас готуються, я так розумію, буде розширення штату в даному напрямку. Цим будемо завершувати. Глядачам нагадаю, що сьогодні говорили про брак поліцейських на Черкащині, а ми побачимося у ефірі Суспільного.